Це голос семи священних пагорбів. Як казав мені Сіма з Загреба, головне ти знайдеш просто неба. Гріга нам не треба, баха нам не треба, лиш картлі з ховреба. Поезія Київміста на Київ 98 FM. Нестерпне світло перетяло груди, і в серце врізалося слово. І до кінця твого болітиме затерпле тіло, а в жилах синьо пульсуватиме свідомість. Ти живеш. Це Богдан Бойчук, представник нью-йоркського осередку української поезії кінця 20-го століття. А у нас в студії передачі «Поезія Київміста» на радіо Київ 98 FM Ярослав Корнів. Вітаю. Вітаю, добрий вечір. Коротенька справочка. Поет, автор поетичних збірок «Шизм», «Дещо з насіння», «Хто ніч», лауреат, переможець літературних конкурсів «Глиняний кіт» 2017 року, «Золотий кларнет» 2017 року, «Гай Вороння» 2017 і 2020 року, «Смолоскип» 2018 та 2020 року. Ну і ще «Бард». І ще раз добрий вечір. Добрий вечір. Тебе, я дивився на твоїй сторінці в Фейсбуці, я так відразу починаю з ходу. Дивився на твоїй сторінці велика кількість віршів твоїх. Яким чином ти от під час гарячої фази, вона досі триває, утримуєш цю рівновагу мистецьку, творчу? Адже далеко не кожен митець в будь-якій творчій галузі зупинився, призупинився, займається іншим, не говорячи про тих, хто зараз на фронті. Ні, я це чудово усвідомлюю, але мені здається, що якраз таки ми, представники сфери культури та мистецтва, ми є насправді, можна, якщо так допустимо, така метафора, солдатами або бійцями культурного фронту. Тобто наша справа якраз займатися мистецтвом, займатися культурою, яка потрібна в усі часи, і мені здається, що вона може як підтримати тих людей, які наразі, да, нас захищають ціною власного життя, і для них це теж може бути важливо, так само, як це може бути важливо в часи темряви, як абстрактної, так і фізичної темряви, яка нас оточує. Це може навпаки допомагати людям якось бачити світ з іншого боку. Ну, знову і знову постає фраза Черчилля, прем'єр-міністра Великобританії часів Другої світової війни: якщо ми боремось не за культуру, тоді за що ми боремось? Ну, ось золоті слова, мені здається. Ну, вони не дарма досі живуть в пам'яті людства. Хто такий Донателло, скажи мені? Ну, якщо не рахувати, що, по-перше, це дуже красива черепашка. Так. То, по-друге, це скульптор доби відродження. Так. А ще? У тебе на сторінці. А ще, напевно, мій добрий друг, якщо він є у мене на сторінці. Отак, да? Ну, але в тебе написано, що це твоя інша нікнейм. А, нікнейм. Ну, інша іпостась, можна сказати. Так, так. Мені здається, що тут можна сказати про трансгресію мистецтва, тобто перехід від однієї форми мистецтва до іншої. Я якраз це наразі вивчаю, маю досвід роботи з різними формами мистецькими, візуальними, аудіальними і текстовими. Тобто мені здається, що кожен поет, він водночас і скульптор, і дизайнер, і костюмер, і що завгодно. А яким чином ти вивчаєш? Ну, я вивчаю наразі в магістратурі Харківської академії дизайну і мистецтв, будучи її магістром. Ось. Ну і паралельно через власний досвід створення. Тобто заробляєш ти дизайном? Заробляю я різними речами, насправді. Це скоріше... Якщо не секрет, поділися. Чим заробляє поет?
Поет заробляє всім, починаючи з діяльності гіда і закінчуючи роботі з боржниками, тобто і колекторською діяльністю, і мені... Це Олександр Мимрук тобі підкинув? Мені здається, що поети в Україні в чомусь як судини, які сполучаються між собою, ємності, тому, можливо, така ж доля наша, поетів в Україні, заробляти чимось іншим. Ну давай тоді, якщо не заробляти гроші, то давай хоча б представимо твої вірші, твою поезію, твою творчість, і що ти запропонуєш нам в якості першого вірша? Так, в якості прологу я хотів би запропонувати знайомство з збіркою, яка стала для мене, власно, знаковою. Це збірка «Дещо з насіння», про яку ми, можливо, ще будемо сьогодні говорити. Так, будемо. Отже, вірш, який належить до цієї збірки, був написаний в 2014 році, називається «Суда». Я пройшов багато, бо йшов, то все йшов, ішов. Прийшов врешті, та суда каже мені: споляж зеленим на оксамиті, полюй лисицю, з'їси серце рудого, вийди назовні коропом до різдвяного столу. Та як я можу вийти? Як я можу війти? Як мати твою я можу? Бо усе простяглося занадто далі, занадто сельви, занадто навіть для мене, а для тебе, суда ж, бо не занадто трембітно, весняно, масно, коли вони прийдуть сюди по мене із сопілками, мисливським сміхом, танками, з наголосом на другий, і будуть співати мене до ранку, до ночі, до пришестя, до скону. Чи зможеш спати? Чи стоятимеш далі, мій Гамельне? Чи впадеш? Тебе на сторінці є фотографія, от саме з Богданом Бойчуком. Так. Ви молоді поети. Стоїте, ти там наголошував і навіть трохи обурливо на тому, що молоді прийшли, а от саме ті, хто його підтримував і претендують на якісь почесті творчі і народні, вони якраз і не дістали з того заходу, і вам пощастило слухати його. І також в одному зі своїх інтерв'ю ти говориш про те, що саме Олександр Мимрук познайомив тебе з нью-йоркською цим осередком і саме з Київською поетичною школою. Саме так, тут теж прослідку. Ось вплив Олександра Мимрука не так. Тільки з колекторської діяльності чи з київської ні. школи. Ну, то да, зрозуміло. Але в мене так, подвійне питання. По-перше, а що було до того, як ти познайомився з, я називаю КПШ, Київська поетична школа, з КПШ, але, адже ти, ми завжди з чогось навчаємось. Тобто певним чином копіюємо в якомусь етапі життєвому або творчому. Так само, що було перед КПШ, ну і після цього, що таке КПШ для тебе і взагалі? Ну, перед КПШ була ще НГ, яку ми сьогодні згадали, тобто нью-йоркська група. Так, нью-йоркська вона група. Вона наразі була так. Перша для мене. Прорив в Варлібрі саме, тобто відкриття поетів нью-йоркської групи, відкриття українського Варлібру для мене сталося через них, через Бойчука, Рубчака, через Патрисію Килину, через Юрія Тарнавського, потім вже було КПШ. А до того були класики, мені здається, як у більшості учнів в школі. Це, звісно, були Шевченко, Франко, звісно, Сосюра, Тичинарильський. Ну, всі ці імена і прізвища нам всім добре відомі. Хрестоматійна класика. Хрестоматійна класика. Ну, мені здається, що витоки, так, мова починається з абетки, а усвідомлення поезії, напевно, починається все ж таки з хрестоматійних класиків. Тому куди ж без них? Ну, до речі, цікаво, ти сказав, мова починається з абетки, а твоя абетка, моя перша абетка була російськомовна, я знаю це точно, бо я народився в радянському, от ти народився в Донецькій області, правда? В радянські часи виходить. Як ти опанував українську мову, як до тебе прийшло розуміння того, що це не те, що там необхідно знати кожному українцеві, а що це твоє, це має бути частиною тебе?
Ну, по-перше, в Краматорську навіть в 90-ті в школах вивчалася українська мова так само на рівні з російською, тобто і була у нас і українська література, і ті самі хрестоматійні класики, яких я, про яких я дізнався ще в школі, і чию творчість я теж мав змогу долучитися дотичним, так, читачем. Але це як зерно, напевно, як насіння, ми ж сьогодні говоримо, так, воно народжується, да, воно народжується в землі і потроху починає проростати. Спочатку це маленький паросток, потім він може перетворитись на велике дерево. Ось так зі мною сталося. Тобто спочатку, коли я вивчав українську в школі, я чув українські пісні, якраз традиційні в Донецьку. Моя бабуся, дві мої бабусі, які наразі вже покійні, вони співали українських пісень на наших святах сімейних. Це була ось, я пам'ятаю, само дитинство «Кура Щебетура». Ага. Дуже люблю цю пісню, така вона запальна, танцювальна. У мене танцювала бабуся, така ритмічна. Ага. В чомусь така теж... як гарна поезія, вона дуже ритмічна. І тому це маленьке зерно в мені проростало. І я почав писати, саме створювати вірші, наматись писати прозові тексти українською ще в 11-му році. Тобто це почалось не з початком війни, не з початком навіть агресії, а це зерно проросло в мені раніше. Але я так розумію, ти багато читав українською? Звісно. Я пам'ятаю ще... мій улюблений письменник доби, скажімо так, підліткового віку, Рей Бредбері. Ага. Вперше я прочитав марсіанські хроніки, які мене вразили, і 451 градус по Фаренгейту, який мене не менше вразив, сам українською. І саме там я стикнувся вперше зі словами, які викликали для мене здивування, бо були невідомі для мене, такі як, наприклад, гашетка або рурка, які я потім зустрічав вже в поезіях нью-йоркської групи київської школи, тобто такі специфічні, смачні, суто українські слова, які не були навіть перекладені російською, тобто які не отримали в радянські часи відповідників. Слухай, мені чомусь нагадало це те, що ти розповів, історію колеги там старшого товариша Анатолія Вихлярського, який працює в передачі «Місячні трамбони», який мені розповідав, що колись дуже-дуже давно він побачив фільм «Республіка Шкід». У мене книжка була вдома. Вперше саме українською мовою. Цікаво. Це дуже цікаво. Я потім намагався серчити, значить, по інтернету, шукати, але ну нема. Ось наявний приклад того, що були файні переклади ще в ті часи. Ну, менше з тим, Київська поетична школа. Зараз я розумію, що ти намагаєшся наслідувати принципам саме цієї школи. Чи я помиляюсь? Ну, я не вважаю, що я наслідую принципам. Я вважаю, що я досі знаходжусь під величезним впливом. Ну, це для мене як... би це пафосно або патосно, якщо є серед нас мовні пуристи, не звучало, вони для мене є апостолами поезії в моєму розумінні, тобто людьми, які в чомусь сакральні є фігури для мене, але, як сказав, я вважаю, дуже цікавий, талановитий і, можливо, видатний, ну це покаже час, бо це поет мого покоління, Богуслав Поляк. Розмова про пафос в поезії неприпустима, бо поезія і пафос – це явища, в принципі, тотожні, як і мистецтво в цілому, бо пафос і мистецтво тотожні. Просто є різновиди пафосу. Хтось пише про, я не знаю, там, наприклад, білі рукавички, а хтось пише, пардон, про хуї, але це просто різні різновиди пафосу. Ну, добре, дещо з насіння – це теж пафос? Ну, дещо з насіння – це скоріше про те, що ми казали, це про те, як я проростав як поет, в першу чергу. А ось про, повертаючись до Київської школи, я просто захоплююсь творчістю цих метрів, поетів, митців.
з великої літери. Саме тому верлібр в твоїй творчості писав? Ні, не тому. Верлібр почався для мене раніше. Знову ж таки, як не дивно, з творчості молодих харківських поетів, бо мої перші спроби писати верлібри саме українською десь в році 10-11, угу, почалися з знайомства з харківськими поетичними колами. Я пам'ятаю, що на мене велике враження справила така поетка, як Олена Рибка харківська. Угу. Ось, чув. Так, я так. Відомо в вузьких колах, як то кажуть. Та, то, на жаль, вузьких. Да, на жаль. Верлібр почався для мене раніше, але якісно усвідомлення, що верлібр може бути високим мистецтвом, ось, напевно, пов'язане для мене саме з Київською школою Нью-Йоркською групою. Тому верлібр. Ось. А саме чому я більше працюю наразі в площині верлібру? Тому що все ж таки сила ботоніка, або якщо простіше рима, здається мені багато в чому обмеженням. Тобто площиною, де перед нами постає необхідність іноді підбирати слова заради інших слів. Так, але в цьому, але в випадку верлібра ти маєш, в принципі, так само підбирати слова заради вибору ритму. Це правда. Ритм є і в римованій поезії. Тобто ритм... Звісно. Це вона взагалі... ритмовано римована. Так, да, ритмовано римована. Тобто ритм взагалі явище, яке поезію обумовлює, мені здається. Без ритму немає і поезії. Це неможливо. Ну, так. Без літер нема. Тобто, якщо в узькому, то якщо в широкому, то, звісно, поезія може бути і захід сонця, да, і те, що ми зараз... Так. Наш діалог, це поетика, теж може бути, да, поезія. Як така. Да. Але в узькому сенсі це так. То правда. Тоді прошу, будь ласка, приклад пафосного вірша, да? Пафосного верлібру. Так, пафосного верлібру зі збірки «Тепер хто ніч», ось друга збірка. Чудово. Просто щоб ось було якось... До речі, в якому році вона вийшла? Вона вийшла в... напередодні, насправді, всіх цих подій, в 21-му році. Угу. Тобто вона є свіжою, скажімо. Ну, да. Добре. Нехай той, хто любить тебе, чоловіче, зробить крок уперед до осіннього листя, бляклого неба, шрамованого обличчя, до звіра навпроти себе та жінки навпроти плоду. Хто хоче тримати тебе за руку, нехай відітне собі пальці, аби не губити слід розкльованої долоні. Хто візьме собі твої очі? Хто стрілятиме ними навсібіч? Хробак чи квітка? Там, далеко в землі, сідають вечеряти до плаского, як животи, столу, а перед тим зголошуються на безліч. Чи питати тебе, чи їх? Чи задовольняти прохання, чи вмикати зірки, чи прати ними нічне повітря, чи покласти лялечку сонця назад, до рота. Я б не питав, аби міг не питати, не видовжував звук у вітрі, і саме тому не можу. Піде дощ, піде шукати собі дзигаря, тільки б не переплутати час, прислухатися та полохатись власного плачу. Я от слухаю тебе і розумію, що мені щастить. Чому? Тому що я спілкуюся з найкращими представниками київської поезії, всі, хто до мене приходить, я такими вважаю, що цікаво, що я коли знайомлюся з творчістю поета, я відповідно читаю вірші. І потім, коли гості отак приходять, читають свої вірші, свій вибір, я не можу всіх перечитати, розумієш? Але я потрапляю один-два, я точно читаю їх перед цим. Тобто я влучаю в вибір автора. Я це чув. Тобто я це читав вже. Круто. Дякую. Ти бард. Так. Ти багато виступав, я бачив, із віршами по Україні їздив. Я читав, що ти кочова душа, що зупинитись ти не можеш надовго на одному місці. В одному місці, на одному місці. Значить, і от як тебе зустрічали, коли ти приїжджав?
Завжди по-різному, але мені здається, всюди з цікавістю. Ну, дійсно, як очова душа, якщо послуговуватись термінологією бард, то це слово відносять дослідники до кельтської міфопоетичної традиції, і там це є одна зі ступенів посвячення в друїдах. Угу. Тобто друїд – це, можна сказати, мудрець, людина дубу, якщо дослівно, а по суті людина лісу, тобто людина, яка є віщою, яка щось відає. Ось, і бард саме це рівень учня, який намагається через музично-поетичну творчість доносити оцей меседж друїдів до простих людей. Я взагалі знаю, що якщо ти є веселий п'ян, це авангард. Якщо іще у светері, ти бард. Так, я думаю, що одне одному не протирічить ніяк, насправді, мені здається. І скажи мені, от займаються організацією, привозять там тебе або групу поетів. Або бардів або викидають або бардів. В район, в райцентрі, в ДК. Так, і от багато людей приходить? Ну, дивлячись, що за захід. В середньому. В середньому приходить середньо людей. Ну, це середньо, це 50, 100, 200, 500, 1? Та ні, насправді, мені здається, десь до 50 людей в середньому буває на таких заходах. Ну, якщо це не якісь там великі урочисті свята, загальноукраїнського штибу, то... Ну, ти виходиш кожен раз на сцену. Це може бути 5 хвилин, це може бути 15 хвилин, може бути півгодини там сольний, наприклад, да, чи так. Годину. Мандраж. Що для тебе оцей виступ? Кожен такий захід. Що це для тебе? Завжди хвилювання, дійсно, бо мені здається, що неможливо бути таким самим 5 хвилин, тому що освітлення змінюється за ці 5 хвилин, правильно, якось інакше лягають тіні, так само і виступ. Навіть якщо ти читаєш один той самий вірш перед різною аудиторією, ти будеш іншим. І тому це завжди хвилювання, як ти зможеш, чи твій голос буде почутий, чи зможеш ти своїм голосом докричатися або дошепотітися, можливо. Ти хочеш мені сказати, що не завжди працюють мікрофони? Ну і це теж, насправді. І це буває? Звісно, звісно. Я ось не знаю, може у нас і зараз не працює. Тому... У нас все працює. Супер, у нас на Радіо супер. Київ це головне. Все працює. Щоб працювало все як година. Так. Ну, а як музикант? Ти слухаєш українську пісню сучасну? Я на ній виростав, ну не на сучасну. А я кажу про сучасну українську пісню. Я знаю, що ти дуже ревностно ставишся до графоманів. Тому у мене питання. От ти слухаєш сучасну українську пісню. Яка у тебе реакція від... лірики, яка там. Насправді, я нещодавно відкрив для себе унікальний гурт, я вважаю, український, що має назву, називається «Реве та стогне». Угу. Ось, це можна, якщо так примітивно казати, якийсь неотрансшаманізм. Тобто там є і горловий спів, і чистий вокал, і... Тобто це фолк? Дуже цікава ритміка. International фолк якийсь такий? Worldly music? Не знаю, можливо фолк, але фолк це теж дуже загальне поняття, і в ньому ще треба дуже багато копатися. Мені здається, що це навіть не одні лекції розмова. Але ось дуже цікавий гурт, і поезія в них, і власне виконання, і... Звідки він? Гурт? Це київський, наскільки я знаю, київський гурт, і дуже сумно, що я відкрив його для себе, це співпало якраз з загибеллю фронтмена гурту на війні, який пішов добровольцем нас всіх захищати і загинув. Тому в цьому плані дуже сумно, що я не зможу їх навіть вживу ніколи почути, але я був вражений, що є такий гурт, бо я не знав, бо якщо вже казати про сучасну українську пісню в рамках масової аудиторії, тобто, ну, «Бумбокс», «Океан Ельзи», «Друга ріка», усі ці назви гуртів, які ми всі знаємо, пізній «Скрябін», пізній, якщо, тому що його забільше знають пізнім «Скрябіном», пізнього «Скрябіна»,
ну, це насправді мені не цікаво. Не цікаво. Ані в музичному плані, ані, прости господи, в поетичному плані. Ну, ми говоримо зараз в першу чергу за, якщо барда, то скоріш поета в даному розумінні. Хоча треба зазначити, що Ярослав також виконує свої авторські пісні з гітарою, як музичний бард, якщо хочете. Але ми говоримо як про тебе, як про поета. І що, ніяким чином? Ну, я ж кажу, більш я, цікаві явища саме переховуються в цих, я не знаю, в кавернах, да, там, де там визрівають діаманти в надрах землі. І ось я ж кажу, що я відкриваю їх для себе дуже повільно, але вони справляють на мене потужне враження. А те, що на поверхні гойдається, ну ось... Такі, можна сказати, да, музичні водомірки, які ковзають по поверхні. Ну, для мене особисто вони не є цікавими ані в поетичному плані, ані в музичному. Ну, а зовсім. Ти намагався... Була така думка знайти артиста, який тобі цікавий як виконавець, в першу чергу, і попробувати співпрацювати з ним. Так, у мене навіть була думка створити гурт. Колись в мої студентські часи навіть були такі спроби. Ну, ми репетирували. Ось. І до чого це призвело? Ну, це призвело навіть до невеличких гастролів до Донеччиною. Угу. Ось, виступив місцевих ДК, там Слов'янська, Костянтинівки, Дружківки, тобто навіть до якихось виступів, але ми тоді, я ще тоді не випрацював для себе власну поетику, і ми були під впливом світових брендів Iron Maiden, ми тоді хотіли грати Heavy Metal, Deep Purple, тобто це величезні безперечне явище, але як я наразі розумію, чому насправді мені не дуже подобаються ці масові явища нашої музичної лакуни, тому що мені здається, що вони не мають власного голосу. Тобто вони як відбиття незчисленних дзеркал їхніх попередників. Тобто існує така... Закордонників. Я розумію, про що ти говориш. Існує така думка серед багатьох представників продюсерів, тобто нашого шоу-бізнесу, що якщо ти хочеш досягнути якогось успіху, тобі треба орієнтувати, фактично брати шаблон, вже знайомий людям, відомий людям, і, окей, додавати трохи свого, відповідно, і показувати. Я не знаю, як відреагувати на це, тому що, в принципі, з одного боку, перепрошую, з одного боку, хотілося б, щоб кожен виконавець, як ти правильно зазначив, був унікальний. З іншого боку, бачиш, людство насадили оці шаблони. В поезії нема подібного. Ти не помічав шаблонності? Ну, кожної суботи на поетичній каві і чую, і помічаю цю шаблонність. Навіть не традиції чиєїсь, бо мені здається, наразі молодь у нас відбувається саме від бруньковання, від саме поетичних традицій оцих хрестоматійних класиків. Mm-hmm. Тобто наразі ось, якщо коли я знаходжусь в цьому молодому поетичному літературному середовищі київському, дуже рідко зустрічаються поети, які там наслідують традицію там Шевченка або там навіть Ліни Костенка, або там вони намагаються шукати саме власну образність і власну мову навіть шукати. Але шаблонність зберігається, мені здається, якраз в баченні оточуючого світу. Тобто мені здається, що навіть в поезії слова, вони завжди вторинні, в будь-якому мистецтві, первинне якесь своє бачення. Коли ти можеш подивитися з різних точок зору, тобто якщо можеш стати на стілець, залізти під стілець, подивитись праворуч стільця, ліворуч стільця, тобто якщо, да, стілець – це буде твоя точка фіксації, твій погляд, і ти будеш намагатись шукати свій власний ракурс,
то це буде цікаво. Але більшість людей, мені здається, і поетів молодих, вони не намагаються шукати ракурс. Вони намагаються просто зробити фастфуд. Тобто вони мають якісь всередині почуття, бо будь-яке мистецтво народжується з чуттєвої сфери, я вважаю. Тобто, ну, я не знаю, комусь там бабуся на ногу наступила, або навпаки, когось там дівчина кинула, хтось там, я не знаю, прочитав Кідрука. І хочеться одразу поділитися. І людина, ну, просто робить цей гамбургер. Будь ласка, їжте, панове. Ну, це... І так виникають шаблони, мені здається. І потім ці шаблони стають якраз... Чому їх наводять в приклад, що люди їх всі розуміють? Тому що здебільшого люди не намагаються шукати... власні ракурси, не ракурс один, а ракурс безліч їх. Не так. Да. А намагаються, фастфуд, ось звернули увагу, коли Макдональдс знову відкрився, які були величезні черги, я тоді здивувався, чому? Чому люди вистоять годинами за фастфудом? На жаль, це відбувається в літературі, і в музиці, і це... Та в будь-якій галузі. Да, в будь-якій галузі культури і мистецтва, і це сумно. Для мене. Тоді особиста філософія, особистий погляд на життя в авторстві Ярослава Корнєва. Так, трошки ось про зміну поетики, мені здається, про іншу роботу із лексикою, синтаксисом. Текст, який наразі не війшов він до збірки і не війшов до «Дещо з насіння», не війшов до «Хто ніч». Він, ну, до... цікаво послухати. Так, та. Але написаний десь в 19-му році. Все. Я міг чути це на першій каві? Навряд. Тоді подвійно цікаво. Так. Люди йшли колись, багато людей проходило повз. З відстані у 6 кроків неважко було побачити його в камені. Від землі до верхівки лінія тулуба мала середній зріст. Засмагла шкіра, плечі, вузьке обличчя. Дехто, переважно тубільці, намагалися витягти, руки сували у чоло, але марно. Дикий терен та горицвіт охопили кам'яний стовбур. Горці дивувалися, навколо лише самі гори. Проте голосу його навіть у тиші ніколи ніхто й не чув. Кольори знітились перед грозою, небу не стало сили обрати жоден. Вітер видовжував краплі у гострий батіг. Блискавка розколола горлянку глека. Так називали місцеві прохід у горах. Дорогу розчистили тільки наступного літа – овчарі, що випасали на полонині. Сир того року був з присмаком гіркого настою, а вино густим та непрозорим, наче бурштин. Ось ти йтимеш на ранок з худорлявим хлопцем або сама по стежині серед високого деревію, минаючи лобне місце, схопишся, раптом нікого й нема. Читайте сторінки Фейсбука, Інстаграма авторів віршів і поетів. Цікавтесь, і ви будете знати ексклюзиви. Я читав цей вірш у тебе на сторінці. Я запам'ятав про сир сьогодні цього року. Це чудовий вірш. Це чудовий вірш. Недарма воно запам'ятовується, розумієш? І в твоїх інтерв'ю, і в твоїх творах присутнє постійно поняття «любов». Але воно, я навіть не можу сказати, має широкі межі, воно не те, що безмежно, воно в різних плоскостях. Так, це правда. Воно в різному часі, воно в різному стані. Поясни, будь ласка, чому? Чому так? Так, мені здається, що якщо ми про музику сьогодні згадували, то наші культові, можна сказати, вчителі всіх рок-н-рольщиків і взагалі рок-музикантів, це Beatles, вони співають «It's only love», ту-ту-ту-ту. Тобто все з любові, все від любові, але ось і тут знак питання, що, про що власне мова.
Але ти говориш, вибач, що перебуваю, але ти говориш, що вважаєш і смерть – це любов, просто інший стан любові. Так, якби. Так. Ось вчора, до речі, знаєш, як буває, спілкувалися з другом саме на цю тему. Mm. І він дуже цікаве висловлювання залишив про те, що любов для нього, ну, між людьми, в його розумінні, це коли людина живе з тобою в одному темпоритмі. Тобто, або такому хронотопі, тобто це темпоральне, тобто в межах певного внутрішнього часу, тобто коли... Це коли жили довго і разом померли? Це, в принципі, щасливе кохання, щасливе життя, коли помирають разом. Ну, це, мені здається, можливо, якось і шаблонно, насправді. Це шаблонно, це шаблонно. Да, да. А я маю на увазі, що це дозволяє чути одне одного. Тобто, ну, це ж експеримент, звичайний, з записом на плівці. Якщо будь-який запис пришвидшити, будь-яку пісню, та, то вона перетвориться на зойки, на просто абракадабру якусь. Да? Так. І ти не будеш розуміти. І не будеш, якщо ти не будеш розуміти, ти не будеш відчувати, для тебе це буде здаватися просто якимось химерними звуками. Угу. Так само, мені здається, ось про це йде мова, про бажання зупинитися і почути себе, і почути людину, яка поруч з тобою, або не людину. Ось чому для мене є видатним поетом, і теж він мене дуже сильно надихає в творчості, Олег Лишега. Угу. Тому що для мене, він продовжує традиції, філософської традиції, яка склалася ще в стародавньому Китаї, для того, щоб графік або живописець міг малювати дерево, він повинен був прийти до лісу, забути про все, відкласти пензлі, відкласти холсти, сісти під дерево і просто сидіти день, два, тиждень до того часу, поки він себе деревом почне відчувати. Поки він почне відчувати гілки, які проростають в нього з рамен, поки він почне відчувати корені, які йдуть в землю. От така поезія Олега Лишеги. І це для мене теж про любов. Про бажання стати іншим. Тобто, коли ти полюєш на тигра, то стань тигром. І це може, ну, це метафоричне полювання, це не обов'язково про вбивство. Але чому, якщо смерть – це інша форма любові, тому що дуже часто насильство, навіть ось, ну, на жаль, да, там є проблематика сімейного, да, насильства, це теж діалог, це теж намагання бути почутим і перейти в один темпоритм. Тобто це якраз намагання отримати цю любов, але просто коли діалог стає неможливий, коли ось плівка прокручується занадто швидко і вона перетворюється на цю абракадабру, людина не може якось інакше, да? Вона починає тиснути на цю стіну, стіну глухоти, угу. І тоді народжується насильство. І це є любов. Ну, це є викривлення, але викривлення – це теж частина цілого. Це дуже для мене неосяжна філософія, я особисто. Я відчуваю, що я гадаю, що там щось є. Мої рецептори, вони там десь... Але я прийду до того обов'язково. Я почитаю більше твоїх творів, я впевнений, я прийду до того. В одному з принципів Київської поетичної школи, один з принципів є такий – зосередження уваги на темах природа, людина, всесвіт. Чи ти знаходишся десь поміж цих понять в своїй творчості? Ну, мені здається, за ці межі взагалі неможливо вийти. Це межі, це така піраміда, та, на якій базується, мені здається, будь-яке мистецтво. Це людина,
Тобто суб'єкт, який створює об'єкт, вона теж створює, культура – це об'єкт, який створює людина. Це природа, яку створює людина, суб'єкт. Ось людина є суб'єкт, далі природа, яку створює людина, об'єкт – це культура. І далі трансляція цієї культури, цього мистецтва у Всесвіт. Тобто за ці межі цього трикутника вийти, мені здається, просто неможливо. Ти коли писав «Дещо з насіння», ти так само намагався транслювати, чи ти просто ділився? Ось подивіться, як я зростав. Ну, я зараз, може, так приземлено це сказав, менше з тим. Ну, я завжди намагався транслювати щось більше, ніж просто власні емоції і, не знаю, переживання. А ти очікуєш фідбек від слухачів? Він мені завжди цікавий, завжди. Але мені здається, хтось старий і мудрий сказав, що якщо не хочеш бути ошуканим, не намагайся чогось очікувати від інших. Тому мені, але мені завжди цікавий цей фільм. Ну от ми згадували про те, що ти багато їздив. А у тебе є якийсь агент, можливо? Або як ти зробив видання, як ти видав свої книги? Свої вірші, точніше. Ну, насправді, «Дещо з насіння» — це взагалі був такий пілотний проект. Мені допомагали друзі з харківського видавництва «Раритети України» видати цю збірку. Вона була присвячена, власне, в той рік я написав їм, що це, по-моєму, 17-й рік був, на Львівський форум видавців приїздили представники Нью-Йоркської групи, а саме Бойчук і Юрій Тарнавський. Ось тоді фотографія звідти ж. Да, звідти фото. І я підготував цю збірку, бо я її присвятив Юрію Тарнавському, я хотів її подарувати, я подарував її там тоді ж на форумі. Ось. І мені допомогли зробити якраз до цієї події збірку, і це був такий пілотний проект. А потім цю збірку я подавав на «Золотий кларнет», вона там виграла конкурс, власне, літературний. Це одна з найвідоміших твоїх збірок. Так, так. Ну, про неї, да, більш-менш написано. Ну, я так розумію, просто про «Хто ніч» ще ніхто не встиг, бо почалася гаряча фаза. Да, гаряча фаза. Це тому, об'єктивно, да. Хоча його не існує. Я тільки встиг зробити в Харкові одну презентацію в Харківському літмузеї в січні. Ну, а в лютому вже почалася гаряча фаза. Ну, а чому не зробити зараз? Можливо, але, знову ж таки, треба буде шукати де, шукати зацікавлених осіб, ну так. Тобто... Де зробити презентацію. Фізично де? Ну так, да, фізично де, чекати людей, які будуть, ну, зацікавлені. Ти просто не думав про організацію. Поки не думав. Так. Ну так і є, да? Так? Я так дивлюсь просто, що ти відразу починаєш згадувати і думати, де ж це робити. Так, а це такі первинні штуки, які продумуються достатньо швидко. Ну, коротше кажучи, так. Ось. І так, на чому ми скінчили, пробач. Я запитав, чи у тебе є агент, чи яким чином ти просуваєш свою творчість. Чи додаєш до свого шоу бізнес? А, бізнес, так. Ну ось, я почав розповідати так про першу збірку. Друга збірка теж «Хто ніч» вийшла за підтримки літературного, всеукраїнського літературного конкурсу «Гай Вороння», який я теж виграв у 2020 році. І приз переможцю – це видання збірки, власне. І видавництво «Саміт Книга» видало мені, власне, цю збірку. Тобто, воно якось так відбувалось, це відповідь на питання, що, власне, агентів я ніколи не мав, як таких. І я знайомий з людиною, теж літератором, поетом і літагентом. Не знаю, наразі він ще літагент чи ні, але кілька років тому був. Це Остап Микитюк, теж, можливо, тобі відомий автор. І він мені казав, що, ну, розумієш, Ярославе, агент може бути наразі тільки в прозаїка. Поета агентом бути не може. Тому що... Він не пояснював чому? Я пояснював. Знову ж таки, про бізнес поезію ніхто не купуватиме. Тобто, ну, він каже, ну, розумієш, бро, да, сорі, бро, але реальність така, що, ну, онлі Жадан, Костенко, або якісь вже імена, які прогреміли давно,
А нових молодих авторів просто вони на полиці припадають пилом ці книжки в тих книгарнях є, і, або що. Їх ніхто не купує. Ну, а дещо з насіння, ти знаєш, купляли люди? Не знаю. Ти не слідкуєш за цим? Здебільшого я просто дарував цю книжку. А, тобто в магазинах на полицях їх не знайдеш? Я колись дарував в крамницю Смолоскипа. Угу. Можливо, там були три примірники. Угу. Можливо, угу. Вони продалися, я не знаю. Угу. Цікаво. Але тиражі були обмежені, тому по 50 екземплярів десь. Оскільки? Ну, 50-100 екземплярів, це невеликий продавати. Невеликий, так. Да. Ярославе, цікаво з тобою спілкуватись. Але передача підходить до закінчення, і... а це означає, що гість читає вірш свого улюбленого поета, не свій. Так, я розумію. Чужий вірш. Чужий. Чужий. Домовились. Ну і, власне, ми сьогодні згадували представника або навіть батька-засновника, як то іноді дехто каже, Ньорської групи Юрія Тарнавського. Вірш називається «Сад має обличчя упиря». Сад має обличчя упиря, хоч починає цвісти, напух від тиші, як від крови, як губи посиніло його каміння, простягає до шиї свій ґрунт, покорчений, як пальці, як очі, вирячені його круглі квіти. Ніщо не знаходиться за ним. Ніхто не наказував йому з'явитися, тільки три літери значить його назва. І мороз іде по шкірі, коли думати про неї. Ярослав Корнів. Це був Ярослав Корнів в передачі «Поезія Київміста» на радіо «Київ 98 FM». Дякую. Дякую вам. На все добре. На все добре. Це голос семи священних пагорбів. Як казав мені Сіма з Загреба, головне ти знайдеш, просто неба. Гріга нам не треба, баха нам не треба, лиш картлі з ховреба. Поезія «Київміста» на Київ 98 FM.